проект постанови Кабміну «Деякі питання грошового забезпечення військовослужбовців та оплати праці працівників Київського військового ліцею імені Івана Богуна, Військово-морського ліцею міста Одеса, Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка і Державної гімназії-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Цей проект постанови розроблено з метою забезпечення реалізації державної політики у сфері соціального захисту і підняття престижу військової підготовки в загальноосвітніх навчальних закладах та військової служби військовослужбовців Збройних сил України. Прийняття постанови дозволить підняти престиж військової підготовки в загальноосвітніх навчальних закладах та військової служби військовослужбовців Збройних сил України.